Вітаю! Це «Оцифрований Франківськ» – програма про наше з вами місто, яке збереглось на кіноплівці. Сьогодні переглянемо останній фрагмент великої стрічки «Город у Карпат». Нагадаємо, що це перший промофільм Івано-Франківська, зазнятий 1981 року. На відео зафіксований легендарний ресторан «Садко», також робота Івано-Франківського шкірзаводу, Івано-Франківського спиртзаводу, а також Івано-Франківська кондитерська фабрика. Заслуживает внимания продукция и многих других предприятий Ивано-Франковска. Знают и высоко ценят ее далеко за пределами области. Ивано-Франковск работает, учится, отдыхает. Во все времена года прекрасен и по-своему очарователен город у Карпат. Thank you.
На сьогодні це все. Якщо вам відомо про існування відео з містом Станиславів за часів австрійської, польської чи німецьких окупацій, повідомте нас. Цю програму можна дивитись не тільки на телебаченні «Вежа», а також на сайті veja.org. Слава Станіславу! Франківська слава!